Днями у Мукачівському центрі дитячої та юнацької творчості відбулася зворушлива зустріч. До дітей завітав український військовий, один з героїв сучасності. Слава Україні! Слава! Мені, чесно кажучи, дуже приємно бути присутнім в цьому залі. Це важке сьогодення. І бачити ваші такі впевнені обличчя, усміхнені обличчя. З 24 лютого чоловік, як відданий громадянин України, прибув до війська і був мобілізований до органів Державної прикордонної служби. Подальшому боронив батьківщину на передових рубежах. Спочатку виконував бойові завдання на теренах Луганської області, а пізніше – Донецької. Мені дуже було приємно, що мене запросили в цей дитячий колектив. Я це вважаю, що це такі заходи проводити потрібно. Тому що діти повинні десь знати, що відбувається в нашій державі, розуміти, що відбувається в нашій державі, оскільки вони наше, як кажуть, майбутнє покоління, яке буде розбудовувати відповідно на цих обставинах нашу державу. На пропозицію поспілкуватися з малечею чоловік відреагував позитивно, адже це свого роду терапія. На таких зустрічах, як підсумовуючи, ми повинні дати дітям впевненість в тому, що ми переможемо і наступить мир в нашій державі. Наша держава буде розвиватися в європейському напрямку. Наша держава переможе, наша держава в майбутньому буде розвиватися, дивлячись, які дітки є освіченими на даний час, задають відповідно предметні питання, тобто десь дійсно володіють вони ситуацією, обстановкою. Відповідно, це надихає як мене і так само всіх військовослужбовців у перемозі над ворогом нашої держави. У залі зібралося чимало слухачів. Дітям кортіло почути розповідь військового з перших вуст. Опісля найдопитливіші отримали відповіді на питання, які їх цікавили. Я зробив висновок, що потрібно вірити в наші Збройні Сили України. Вони захищають нас 24/7, віддають всі свої сили, не жаліючи себе, навіть віддадуть своє життя заради батьківщини. Наш воєнний, який нам розповідав про події на Сході, як він воював, які його почуття були в перші дні війни, потім як він розповів рідним своїм про це. Я вважаю, що кожна дитина повинна знати, що коїться в Україні. Мені було цікаво розізнати про те, як це все відбувається. Питань було дуже багато, тому мені вдалося отримати відповідь тільки на більшість питань. Попри юний вік, вихованці Центру дитячої та юнацької творчості теж намагаються внести свій вклад у перемогу України. У міру своїх можливостей підтримують військових. Ми малювали малюнки, робили фотографії, пишемо тепер на журналістці багато різних статей і розповідей про наших воєнних і наших захисників. Також інколи підтримуємо наших виконавців, слухаємо патріотичну музику і інколи, коли є гроші, то донатимо нашим захисникам. В мене є бажання подякувати нашим військовим за те, що вони захищають нас, за те, що вони надають нам можливість більш-менш спокійно жити. Виховання у підростаючого покоління високої патріотичної свідомості, почуття вірності та любові до батьківщини – важлива місія педагогів та вчителів. Крім того, що ми надаємо дітям дуже багато навичок і умінь у всіх напрямках творчості, ми ще займаємося і вихованням. Тим паче, що в такий час, як сьогодні, у воєнний час – ми маємо зробити все не тільки для того, щоб діти наші мали спокій, мали затишок, але зробити все для їхнього ж майбутнього, щоб вони розуміли, що відбувається, і в подальшому з собою понесли саме найголовніше – велику шану і повагу до тих людей, які сьогодні там на передовій. Зустріч стала корисною як для дітей, так і для військовослужбовця. Адже сміливість і відважність українських захисників надихає малечу, а військові, в свою чергу, розуміють, що захищають справді гідну націю. За тими
хто сьогодні на передовій, прийде черга їхня – відбудовувати нашу державу, робити її набагато міцнішою, аніж сьогодні, і понести знання правди історичної, і знати історію правдиву про свою державу, і понести в майбутнє покоління. Це надзвичайно важливо. А сьогодні я дуже вдячна нашим гостям, що вони знаходять час поспілкуватися з дітьми і відчувати, яка велика на них сьогодні покладається надія якраз у вихованні майбутнього покоління. Військові цілодобово 24/7 працюють задля нашої перемоги і задля нашого світлого європейського майбутнього.